Еще одно требование фонда – отмена моратория на продажу земли может вывести на улицы 1 мая тысячу людей. Так утверждает народный депутат и представитель профсоюза в Верховной Раде Сергей Каплин. Нардепы, Федерация профсоюзов, готовят масштабную первомайскую демонстрацию. Среди требований также проведение досрочных парламентских выборов. Мы, кроме всего, будем вымогать двух серьезных вещей. Первое – референдуму по земле. Земля має залишитися у власності людей, простих людей, у власності держави. Довічно, назавжди. Друге, ми будемо добиватися дочасних виборів. Дочасних виборів. Ці політичні еліти, цей парламент, ця влада абсолютно не здатна потурбуватися про просту людину. Країні потрібні нові лідери.